До школи не 1, а 21 вересня. Уперше за півроку учні відвідали свій навчальний заклад. Проте відтепер умови перебування в освітній установі дещо інші. Наші кореспонденти розкажуть далі. Навчальний процес по-новому – у масках, з антисептиками та пересуваючись спеціальними маршрутами. До того ж, про санітарні вимоги у школі постійно нагадуватимуть вчителі. Постійні бесіди класних керівників про те, як себе треба поводити, як, коли треба змінити маску, як часто треба мити руки, гігієна і дотримання всіх тих вимог, які сьогодні до нас висуваються. Ми готові були давним-давно. Перший дзвінок не один для всіх. Аби не влаштовувати великі скупчення людей на площі, він пролунав окремо в кожному класі. А батьки тим часом не із дітьми, а за межами території школи. Спостерігають здалека. Звичайно, що хотілося б по-інакшому, але раз така ситуація, то вже мусимо, як є. 5 перших класів нині є в ліцеї. Для тих, хто прийшов до школи вперше, цей день неабияк важливий. Я хочу ходити в школу. Хоч і гарно вчитися в школі, бути розумним. У школі, розповідають, першого уроку чекали не лише учні та їх батьки, а й вчителі. Ольга Ткаченко навчає дітлахів вже більше 25 років. Проте вперше за цей час зіштовхнулася із такими новими умовами. Звісно, що працювати буде значно важче, оскільки ситуація непроста. Перш за все, потрібно подбати про здоров'я наших діток, уберегти їх від ось цієї інфекції. Тому в першу чергу свою роботу ми розпочнемо з уроку про те, як уберегти себе від коронавірусу. 32 тисячі учнів в 46 закладах освіти. Відповідно до рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, Івано-Франківськ віднесли до помаранчевої зони. Тож всі освітні установи в місті знову запрацювали. Всі освітні заклади міста Івано-Франківська готові працювати в помаранчевій зоні. Вони забезпечені всім необхідним, дезінфікуючими, миючими, антисептичними засобами, безконтактними термометрами, захисними щитками, одноразовими масками. Окрім того, додає освітянин, в кожному закладі облаштували ізоляційну кімнату для тих, у кого виявлять підозру коронавірусної хвороби. Якщо тест в однієї дитини буде позитивним, на самоізоляцію піде увесь клас.